Ну, не найкращі настрої. Зеньов повертається сюди. Зеньов сьогодні у запасі. З тими, хто їздив до збірних, з тими, хто повернувся в якій формі, також будемо знайомитися по ходу. Можливо, десь аналізувати якісь моменти, пов'язані з буде від Валерія Федорчука. Я в цьому не сумніваюся. От вже на перших хвилинах він усюди. Він на всіх частинах поля намагається десь допомагати. Підстраховувати. Зараз яка помилка в захисті Шахтаря! 1-0! Ви подивіться, що сталося. Олександр Гладкий відкриває рахунок на 8-й хвилині. А що ж там відбулося? Яку помилку? Це подаруночок просто для Олександра Гладкого зараз зробив захисник Донецького Шахтаря. Скинули на удар. Ну і Гладкий такий момент. Містер Луческо, він це пояснює. Дивіться. Довга передача. Ісмаїль, так? Віддав передачу на Ракицького, а Ракицький був зовсім не там. Ісмаїль віддавав, чи то на Ракицького, дивіться, ще й послухнувся Канібалоцький, вже тікаючи від м'яча. Ну, важко в чомусь звинувати от, на Канібалоцького, там послухнувся, він чи не послухнувся, все одно це був розстріл, так, по суті. Ну, справді, бачимо, що дуже пощастило, насправді, Карпатам. Ми говорили про ці от короткі передачі, знаєте. Він на прямий удар, чи візьме ініціативу у свої ноги. Довга споста, удар, поворот! Ах, який гол! 1-1, супергол Довга споста. Взяв ініціативу. Добрий вечір усім, передає добрий вечір бразилець, якого називають найперспективнішим із усіх бразильців, які зараз грають. Що змірчує Луческу, друзі? Елемент щастя, звичайно, є, хоча якийсь шикарний м'яч, ви подивіться. Це... Я пам'ятаю, колись Арсеналу такий Дуглас Коста забив ще і на зорі своєї кар'єри в Шахтарі, як тільки ну прийшов. Віталію Реві теж дуже гарно закрутив у кут. Дуга от цього повтору просто неймовірно видно ту дугу, з якою полетів м'ять після удара Коста. Оненко сідає на позицію Ракицького і перекриває ось цю от зону. Передача Голодюка, Страшкевич, Страшкевич! Канібалоцький на виході, арбітер мовчить, показуючи, що порушував правила гравець Карпат. І одразу кличе медик. Показує, що Страшкевич вдарив ногою Канібалоцького. І... треба вилучати Канібалоцького, ну, ще раз дивимося епізод. Страшкевич м'яч, дивіться, м'яч проштовхнув, ось тут. Страшкевич м'яч проштовхує, Канібалоцький стояв на місці і виставляв руку, ну, дуже, дуже важкий для арбітра епізод насправді, подивіться. Ну, по-перше, все відбулося в карному майданчику. Це якщо порушення Шахтаря, то це пенальті, безумовно. Ну, все. Схоже на те, що це все-таки мав бути пенальті. Ми всі це розуміємо, не часто пенальті ворота Шахтаря. Ну і Антон Канібалоцький після того, як зіштовхнувся, він з молодим гравцем Карпат зараз буде пробувати відбивати пенальті від Бартуловича. Бартулович 2-1! 2-1 львівські Карпати виходять вперед. Характер, характер цієї команди сьогодні ми вже бачимо. Ну і... неймовірно, що це відбувається. Карпати забивають, потім Шахтар атакує весь перший тайм, забиває усього один. І знову Карпати в другому таймі виходять вперед. Дуже складний був епізод, дуже, думаю, розбиратиме неодноразово і покажемо неодноразово його і в програмі про футбол в неділю. І почуємо експертну думку, але те, що ми бачили зараз, це те, що Дерто спочатку поставив порушення правил у бік для футболістів Шахтаря, тобто порушували гравці Карпат, потім рішення це змінив. Ну і Мірча Луческу, суворий погляд румунського наставника. Ми ще раз дивимося дуже гарно виконаний пенальті Младеном Бартуловичем. І у нас, знаєте, все починається спочатку. Ми перемотали назад касету, початок тайму, і Шахтар знову мінімально програє. І Шахтар знову нагнітатиме, і Шахтар знову йтиме вперед. Але вже значно менше часу, це по-перше. А по-друге, жовті картки вже у кучі. Є Зеньова. А тим часом Бартулович виконує стандарт, ну може 3-1, Владен Бартулович, 3-1, подивіться який удар, друзі, подивіться, що робить Владен Бартулович, передає він всім просто вітання. Ну, в першу чергу, напевно, Даріо Сурні передає вітання, якого немає на планці Бартуловича, своєму співвітчизницю, але зараз мова не про Даріо Сурну, хоча його, звичайно, не вистачає. Зараз
Квартулович відповідає, щоб зачепитися за м'яч. Дивимося. Ні, не доторкнувся ж ніхто, правильно? Квартулович. Ні, ніхто не. Там Страшкевич набігав, Федорчук, але це був прямий удар. Ви знаєте, просто Канібалоцький розраховував на те, що буде удар від когось з футболістів Карпат, тому що там Страшкевич і ще хтось з гравців львівського клубу могли пробивати. І не був він готовий до прямого удару. Ну і 3-1. 3-1 Карпат. Едуард прострілював, там Пашаєв був, Дердов все бачив. Ісмаїлі! 3-2! Ох, який гол зараз Ісмаїлі, сьогодні шедеврами стріляють футболісти Шахтаря. Супергол зараз Ісмаїлі забиває, замовчав. Замовчав зараз стадіон Україна. Ну і просить не зупинятися свою команду Олександр Севидов, а це Ісмаїль. Ісмаїль його перший за... 72-га хвилина, якраз потрібний гол для Шахтаря. Стріляє Ісмаїлі, отут після того, як забили гол, вже після голу побігли сперечатися футболісти Шахтаря, ось за цей епізод. Забив би чи не забив Ісмаїлі, то вже друге питання, сперечатися за те, що нібито пенальті на попередньому фол, нібито балажиться. За це сперечаються гравці Шахтаря, але це не має зараз ключового значення, тому що рахунок стає і так 3-2. Ми бачили, як Голодюк у бік Ющенкова висловив свої такі невеликі претензії.